Поліція накрила мережу нелегальних гральних залів, яка діяла на Одещині. Злочинна група тривалий час займалася незаконним бізнесом. Відвідувачам гральних залів у 5 населених пунктах регіону надавався доступ до азартних ігор, казино та інтернет-лотерей. Звісно, на таку діяльність організатори не мали жодних дозвільних документів, проте отримували прибуток у розмірі 500-800 тисяч гривень на місяць з кожного закладу. Ігрові зали діяли абсолютно підпільно. При вході працювали камери, клієнтів пускали по дзвінку. В ході обшуків, які пройшли одночасно на 54 адресах, поліцейські вилучили понад 300 комп'ютерів, кошти, отримані злочинним шляхом, мобільні телефони працівників та відвідувачів, касові апарати, відеореєстратори та інші речові докази протиправної діяльності.